Я хотів би цей радісний час недільного дня привітати вас усіх знову і знову з цим чудовим святом, з великим святом примирення Бога з людьми, а це народження нашого Господа Ісуса Христа. Вітаю вас усіх, ваші родини, вітаємо усіх, хто буде дивитися це служіння через інтернет. Нехай Божі благословіння і Божий мир наповнить ваші дома, ваші родини. Нехай завжди на ваших столах буде хліб і до хліба. Нехай завжди ваші родини будуть наповнені благодаттю Божою. Нехай всякі хвороби, всяке нещастя, всяка біда обходить стороною. Нехай ангели-хоронителі ополчаються вокруг вас і ваших родин. І сьогодні ми радіємо цьому, що народився наш Спаситель Ісус Христос. І так, коли Він народився, також були ті, які раділи і чекали Його народження, Його приходу. Це пастухи, яким ангел звістив, і вони пішли і знайшли там народжене це дитятко Ісуса Христа, і вони раділи цією радістю великою. Раділо все небо, раділо військо небесне, ангели співали «Слава вишніх Богу, на землі мир, а в людях добра воля». Але так, як зараз, так і тоді, були ті, які не раділи цьому, що прийшов Ісус Христос. А це цар Ірод, як коли він, довідавшись від мудреців, які прийшли зі Сходу, про те, що народився цар іудейський, він затривожився в своєму серці, і він прийняв таке грустне рішення в своє серце, щоб погубити всіх дітей до 2 років. І ми співали цяку пісню, коляду, що 14 тисяч маленьких дітей було в Вифлеємі вбито на той час. І зараз є ці люди, які не радіють цьому, але хоча б і притворно раділи, каже апостол Павло, то я і радий цьому. Як люди знають, чекають цей час, вони обмінюються цими подарками, приходять, навідують один одного, спілкуються, і це вже є радість. Але нам, тим, яким відкрився живий і істинний Бог, це велика радість, не тільки в тілі нашому, не тільки коли ми зберемося, але це і радість в дусі нашому. Наша душа лікує, наш дух торжествує перед живим і вічним Богом. Більше як 15 пророків в давнину, в різні віки предсказали наперед, що народиться Месія, народиться Син Божий Ісус Христос із ізраїльського народу произійде. І читаючи Біблію, з самих початків Біблії, збуття і всі ці пророцтва, вони свідкують про те, що народиться Ісус Христос. Ви знаєте, я хотів би нагадати вам і собі одну біблійну історію, коли ми читаємо про те, як ізраїльський народ, який був в рабстві в Єгипті, і Бог виводив його. І оці царі, оці жителі, які жили на цих землях, як вони почули, що йде вселена народу. Ми читаємо, скільки вийшло їх із Єгипту, і діти, і ще написано, ще різний народ з ними вийшов. То вони почули про це, і як же ж буде? Вони як потраплять на нашу територію, то написано, що вони як віл вискубають цю зелену травичку. Буде голод. Може бути і не тільки голод, а вони завіють територію нашу. І вони дуже стривожилися. І от один цар, Валаак, який почув про це,
А знав, що в Месопотамії, живе один провидець, і він звернувся до нього, пославши своїх послів, і каже, хай він прийде і прокляне цей народ, щоб таким чином вони в безпеці собі жили. І він посилає до Валаама, до цього провидця, і Валаам перекладається в перекладі «не принадлежащий к народу моєму». Він получив від Бога відповідь, що не йди і не роби цього. Але, спокусившись тими подарками, спокусившись тим любостяжанням, він йде до Бога і каже, що я піду. І він пішов три рази. Цей цар Валак, він вів його на одне місце, на друге, на третє. Може, звідси Бог прокляне. І він знав, і ходила така молва в цей час, що як кого він прокляне, то буде прокляте. Як кого благословить, то буде благословений. І третій раз, коли цей цар сказав це місце, і приходить цей провидець і хоче благословити, а Бог через його уста говорить ці слова. Давайте ми звернемось до Біблії і прочитаємо дослівно. Це записано в книзі Чисел, 24 розділ, книга Чисел, 24 розділ, 17 вірш. І він говорить такі слова. Я бачу його, та не тепер. Дивлюсь на нього, та він не близький. Сходить зоря, он від Якова. Він произніс це пророцтво, що народиться Ісус Христос, Син Божий, що прийде з коліна Якова. Сходить зоря, он від Якова. Каже, я бачу його, та він не близький. Свого часу патріарх Яків, з чресла якого вийшло 12 колін Ізраїльова, коли він благословляв синів своїх, перед тим, як йому приложитися до своєї рідні, тобто померти і відійти, і він говорить такі слова. Давайте ми прочитаємо книга Буття, 49 розділ. Книга Буття, 49 розділ, такі слова. Не відійметься, та 10 вірш, не відійметься берло від Юди, ані з його стегон законодавець, аж прийде примиритель, що йому буде послух народів. Прийде примиритель. І цей чоловік, як я вже сказав, оцих 12 синів його стали представниками 12 колін Ізраїльова. І ми читаємо в відкритті Івана Богослова, що він бачив це нове місто, новий Єрусалим, і яке мало по три брами з чотирьох сторін, тобто 12 брам. І ці брами були названі ім'ям оцих Ізраїльових синів, Ізраїльових колін. І написано, і були ці підвалини в цьому місці, які названі 12 апостолами іменами. Бачив Бог, що світ потребує оцього примирення. 400 років була мовчанка, Бог не говорив до народу. Люди з різними способами хотіли почути, але Бог не говорив. І тому були ці люди, були ці пророки, які вичисляли, які чекали, які знали. І свого часу апостол Павло, пишучи своє послання до Галатів, каже, а як настала повноча часу, то Бог послав сина свого, який народився від жони. Читаємо
в Євангелії від Івана такі слова, в перших рядках. Споконвіку було Слово, і Слово було в Бога. Але як прийшла повнота часу, то Бог послав Сина свого Ісуса Христа, який народився, і євангеліст Матвій каже, щоб спасти людей своїх від їхніх гріхів. Оце ціль приходу – примирити землю з небом, примирити грішне людство з небесним Отцем. Оце ціль приходу нашого Господа Ісуса Христа. А Тимофій, в посланні до Тимофія написано такі слова, що це велика таємниця благочестя, хто в тілі з'явився. Оце велика тайна благочестя, що Син Божий воплотився і народився в тілі через Діву Марію. Він прийшов, щоб статися людиною і таким чином взяти гріхи людей, як я вже нагадав, і дати їм примирення з Небесним Отцем. Ми читаємо Псалмі, 84-й Псалом, 11-й віршик, що милість та правда спіткаються. І цей акт відбувся на горі Голгофи. Бо Ісус Христос, який зійшов, залишивши славу неба, Він мав оце в планах піти на Голгофу і взяти з гріхи людства і віддати свою кров, статися жертвою милостивлення за гріхи людства. І оце справедливість та правда у своїй строгості стоять на стороні правосуддя. Позаплата за гріх – смерть. А милість та мир на боці прощення. Так і сталося. Милуючий Бог подарив серця наші мир, прощення і вічне життя. Алілуя! Це велике, що ми сьогодні можемо знати в своєму розумі, наші серця, наше все єство, воно розуміє, що є джерело життя, що є джерело, є надія. Науковці говорять, що сонце – джерело світла, і воно за одну хвилину чи за одну секунду дає стільки енергії, що земля може користуватися цілий рік тим. Сонце є джерело світла, оцього тепла. Але Бог є джерело усього живого. І ви знаєте, що темрява, вона не має ніякого джерела. Їй нічого не потрібно. Просто відсутність світла і всього, появляється темрява. А світло, воно повинно мати джерело, щоб було це світло. І тому наш живий і вічний Бог, Він є джерелом світла. І давайте ми звернемо ще до Євангелії Івана і прочитаємо такі слова. Євангелія Івана – це в перших головах, це перша голова, так як я вже нагадав, про те, що споконвіку було Слово, а Слово в Бога було, і Бог було Слово. І читаємо трошки нижче. А всім, що його прийняли, їм владу дало дітьми Божими стати, тим, що вірять у ім'я Його. Що не з крови, ані з пожадливості тіла, ані з пожадливості мужа, але народилися від Бога. І Слово стало тілом, і перебувало між нами,
повне благодаті та правди. І ми бачили славу Його, славу як однородженого від Отця. І далі ми читаємо 16-й вірш з цієї же голови. А з Його повноти ми одержали всі, а то благодать на благодать. А з Його повноти ми отримали спасіння, ми отримали Духа Святого, тобто третє лице Божества, як завдаток на день викупу. В руському перекладі на оний день, що вічний Бог, Він підніме нас Духом Святим, і буде та зустріч на хмарах з нашим Господом Ісусом Христом. І тому ми маємо надію, ми маємо радість, і ця радість від народження нашого Господа Ісуса Христа, вона супроводжує нас, і ми можемо благословляти один одного, ми можемо вітати один одного цим чудовим святом, цими словами: Христос народився, народилася наша надія, народилося наше спасіння, народилося наше прощення. Оце все, що ми маємо в нашому Господі Ісусі Христі. Нехай вічний Бог, який змилувався над народом Його і послав Сина Свого Ісуса Христа в тілі, нехай Він благословить нас і на далі час, щоб ми не загубили це, що ми отримали даром, а це дар прощення і вічне життя. Щоб оця ціль приходу нашого Господа, оця вічна надія, щоб вона оця була джерелом оцього нашого життя, оцього нашого бачення, оцього нашого світла. Бо ми знаємо, що є вічний Бог. І ще одне хочу сказати. Я отримав, брат мені прислав таку картинку, і там намальовано маленьке хлоп'ятко, Ісус, стоїть мати з батьком, стоять пастухи, стоять ці мудреці, які прийшли зі сходу, і написані такі слова: Господи, ми Тебе чекаємо. Сьогодні церква нашого Господа Ісуса Христа, ми разом з вами, всеціло взяті, ми чекаємо на нашого Господа Ісуса Христа, який прийде другий раз на цю землю, який підніме церкву, і ми так вічно будемо з ним. І нехай ця радість благословляє наше життя, благословляє наші родини, благословляє наші стосунки один з одним. Нехай мир Божий наповнить наші серця, а вся слава і честь нехай буде йому в день вічний. Амінь.